Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, хочу вам трішки розповісти деяку інформацію, що у нас тут взагалі відбувається станом на 11 липня. Значить, в певному плані погода на нашому боці і з боку рослинництва, а і з боку тваринництва вона взагалі нам не допомагає, тому що, що згнило, нема, скільки вкладено сюди часу, сил, палива, будемо так казати, а воно взяло і згнило. Як бачите, і згнило, і вросло. Ну да нічого, а що з цим робити, тому що працювати треба, ми зараз їдемо і починаємо працювати на іншій ділянці. На іншій ділянці також лугове сіно. Я думаю, що вже із боку рослинництва кількість опадів нам не отак, а отак, тому що за липень місяць випало більше 100 мм опадів. Так що конкретно за два дні тут просто таке лило. Ну нічого, тримаємось, продовжуємо працювати. Що у нас тут із цього вийде, ми вам покажемо. Покажемо, яке там у нас сіно новеньке. Я думаю, що ми його зберемо, але дивлячись на оті хмари, що там, нашим синоптикам, на жаль, не можна довіряти. Ну, будемо надіятися, що хоча б днів 5 дощу у нас не буде. І ми дозбираємо, виконаємо наші поставлені задачі по заготівлі конкретно лугового сіна. Отака, значить, картина. Тут небагато, орієнтовно було б тюків десь 70, але все рівно, як бачите, воно вже і повростало, вже і нове почало рости. А що тут із цим? А з цим тут повна габела, дивіться. Повна габела. Да. Ось, бачите, що тут робиться? Воно аж згнило. Знизу так взагалі, зверху почорніло, чорнюще стоїть, а знизу згнило і вросло. Так що, ну нічого, не розстраємося ні в якому разі. Продовжуємо далі працювати. Що є, то є. Якщо дощ проходить, значить він проходить на найкраще. Тому що дивлюся, в багатьох областях нашої держави України дощі декого оминають, а нас якби заливають. Так що, колеги, тримаємось, продовжуємо далі працювати і спостерігаємо, що у нас із цього вийде. Так, друзі, колеги, всім привіт, моїм вітанням. У нас вже 11 липня, а я вам ще ні разу не показав, як ми заготовляємо нашу сіну в 23-му сезоні. Це вже, значить, не перша заготівля. Ми вже станом на сьогодні заготовили близько 1000 тюків, значить, різних трав. Зокрема, там переважає це лугове сіно, трішки є посівних трав, які ми сіяли, заготовили, але там конкретно по ним ще буде якби другий укіс. Зараз заготовляємо знову таки лугове сіно. Отаке воно непогане. Є трішки отакий сухостійно. Він якби не дуже такий критичний. Я думаю, що все буде нормально. Поки що накосити сіна їде, тому працюємо. Значить, по першому епізоду, який я показав вам, наше сіно, дуже шкода, звичайно, його, що покладено туди не один час роботи, і перевертали ми його. І косили, і не один раз перевертали, то воно в нас просто-напросто згнило. А згнило по тій причині, що у нас тільки за липень місяць випало 97 мм опадів.
Конкретно навіть скажу, що за два дні пройшло 78 міліметрів. Це за два дні. Так що, отака у нас ситуація із кількістю опадів. Знову ж, як бачите, хмари ходять. Я думаю, ну воно то не передає на найближчий тиждень. Тут будемо, звичайно, у нас погода така, що синоптикам нашим довіряти не можна. Ну, да надіємося, що дощу не буде. Хоча б дня 4, я думаю, ми його зберемо. Непогана трава така. Є, звичайно, десь трішки менше, трішки більше. Але факт в тому, що вона лугова, різнотрав'я, і вона чудово споживається худобою. Да, колись тут я ще був малим, ще в школу ходив. Ми тут пасли корів. Це був пастовень. Але зараз, бачите, от ростуть соняшники, росте кукурудза. Далі там туди теж кукурудза росте. Це воно якби нема того пастовня, який був раніше. А й зараз толком уже, бачите, то раніше корів виводили, там корови були, а зараз їх абсолютно ніде немає. Раніше були такі ситуації, що всі на випередки їхали косити те сіно, хто перший. А зараз воно вже нікому не потрібне. Всі якби не хочуть тримати корів, тому що це дуже такий тяжкий труд. Тяжка дуже робота. Що по заготівлі, зокрема сіна, що взагалі в триманні верха. Так що отак, продовжуємо роботу. Потім ми приїдемо його згребемо. У нас польська гребка сонечко, я думаю, всі її бачили. Проведемо неї роботу і потікуємо. Коса, значить, у нас польська, вже близько 8 років вона у нас виручає, якби ми по найму нею ніде не ходимо, використовуємо тільки у своїх цілях, то, звичайно ж, вона в хорошому стані. Плануємо заготовити десь орієнтовно тюків ще 200 отакого сіна. Тюкувати, значить, будемо, ну, для себе тюкуємо тюки десь по 15-18 кілограм. Якраз це самий оптимальний такий тюк, конкретно по різнотрав'ю. Люцерка в нас перший укіс також пішов, сказав нам до побачення, тому що скосили, пішли дощі, і вся вона, так сказати, дуже добре пішла в смітник. Ну, тут бачите, тут взагалі ось шикарні валочки лежать. Дуже такі потужні. От навіть і трішки є знизу сухості. Але в цілому непогано. Непогано. Агрономи на полі, без них нікуди. Ну і наш орлик, який нас завжди виручає. Thank you.
Так, є, є, звичайно, ну непогана. Непогана травичка. Є, звичайно, отакі проблеми по мурашникам. Але що зробиш, коли, коли ну, вони тут зробили собі мурашник. Що, що ж ти з них зробиш? Звичайно, воно втюку потім буде трішки він важкуватий. Ну, та нічого. В принципі, ділянка більш-менш таки рівна, косити можна. Горбів таких, там, ям, ярів немає. Можна працювати. На фоні почав уже розквітати соняшник, але то не наш. Теж видно, були нерівномірні сходи, тому що видно і шифер по ньому, так, так званий. І видно, що дуже великі такі перепади. Я думаю, це вже у нас останній, останній укіс по різнотрав'ю. І будемо далі там уже вихвачувати дні, щоб зібрати нам ще чергові укоси з тої ж самої люцерни. Тому що, як бачите, у нас така, така місцевість, така зона, що нас дощі ніколи не оминають. Випадає їх дуже вдосталь, і те, що я замітив, помітив по минулих роках, то найбільше їх випадає в липні. В травні їх, у квітні вони проходять, в травні їх взагалі немає, може там 1-2 мм випасти. В червні вони починають, небагато, десь орієнтовно 10-20 мм у нас випадає за червень. Це вже от другий рік те, що я так веду записи. І в липні основна кількість випадає. Так, помимо сіна, заготівлі сіна, проводимо ще переобладнання нашої сівалки Кунплантер 2 на внесення рідких добрив. Також приводимо її там в порядок, трішки переналаштовуємо. Я думаю, результат на наступний сезон посівний буде непоганий і потужний. Так, ще тут поки що отак працюємо і заготовляємо наше сінце. Звичайно, в цьому році трішки краще, ніж в минулому, бо в минулому взагалі щось травичка була, конкретно різнотрав'я було дуже мале, рідке. А навіть і тут моментами ось є. Немає. Але загальний фон непоганий, непогані валки. Я думаю, тут десь тюків 200 буде точно. Можливо, можливо навіть трішки більше, трішки менше. Ну, так запланували собі заготовити 200 штук лугового ще до цього ж. До того, що заготовили. А там уже буде видно. Так що, колеги, працюємо.